Чека бача українці, усміхнеться доля. Слава Україні! Вітаю всіх святом! Сьогоднішній захід приурочений Дню Незалежності України в Роттердамі, в Нідерландах. Відбувався таким чином, що спочатку в український дім приймав участь в флешмобі. Ми співали разом з усіми іншими 55 країнами гімн України. І після цього біля тисячі українців зібралися сьогодні в центрі біля мосту Еразмус, на якому був розтягнутий живий ланцюг, був відтворений живий герб України, а також ми всі скуштували смачні вареники з вишню, які самі ж і робили всі волонтери. Ви можете чути, яка реакція нідерландців на святкування Дня Незалежності. Пливуть кораблі, які вітають нас своїми сигналами. З трамваю, водій трамваю включив гучномовець і кричав «Слава Україні!». Надзвичайно приємно, неймовірні відчуття. Це прекрасна ініціатива Українського дому в Роттердамі, і я був просто вражений кількістю українців, які змогли приєднатись до цієї акції і продемонструвати всьому світу, наскільки ми вміємо об'єднуватись, наскільки ми вміємо співпрацювати і як ми можемо перемагати.